Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр вітає всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Ми розпочинаємо прес-конференцію на тему «Молодіжні організації України виступили на підтримку молоді Білорусі». Сьогодні наші спікери: Андрій Калінін, президент Української асоціації студентів, Владислав Мельничук, Асоціація молодіжних центрів України, Вірослав Цюп'як, спільнота активної молоді «САМ», а також Дар'я Рублєвська, членкиня Ради Асоціації білоруських студентів. І ми запрошуємо спікерів до слова. Добрий день. Власне, сьогодні ми тут зібралися внаслідок того, що молодіжна спільнота України об'єдналася в таку собі коаліцію, адже третій місяць поспіль в Білорусі тривають протести. Білоруський народ вийшов на протест після того, як тамтешній уряд на чолі з президентом сфальсифікували вибори. І, власне, одна із вимог є визнати ці вибори недійсні і провести нові президентські вибори. Саме тому останні три місяці тривають протести, і внаслідок цього долучається дуже багато молоді і студентства. І відповідно проти білоруського народу і дуже багато репресій, катувань, і відкриваються кримінальні справи, порушуються права людини, як те в принципі. В понеділок Лукашенко заявив про те, що всі студенти, які долучаються до протестів або є організаторами протестів, вони будуть відраховані. І останній тиждень відбуваються масові відрахування з університетів. І саме тому ми актуалізували цю проблему для того, аби підняти це питання в Україні. Об'єдналися на провідні національні молодіжні організації з метою звернутися до уряду України та профільних міністерств, аби вони розробили, скажімо так, гайд, саме алгоритм, як білоруський студент може відновитися на навчання в Україні, адже право на навчання – це важливе право людини, і саме тому білоруська молодь може мало б продовжувати навчатися, якщо її відрахували в Білорусі, продовжити навчатися в Україні. Саме тому ми звертаємось до уряду України і профільних міністерств, аби розробити алгоритм, як білоруська молодь може відновитися і продовжити навчатися в Україні, і, власне, надати притулок їй, якщо зазнає репресії в Білорусі. Власне, передаю слово своєму колегі Вірославу Цюп'яку. Доброго дня, Цюп'як Вірослав, спільнота активної молоді. У зв'язку з вищеназваною мотивацією, ми вимагаємо створення робочих груп при профільних міністерствах, які будуть напрацьовувати наступні рішення. Від Міністерства освіти і науки України розробити та прийняти відповідні нормативно-правові акти щодо спрощення процедури вступу для білоруської молоді у заклади вищої освіти України та надати студентам, відрахованим з білоруських вишів, можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах України. Розглянути можливість надати місця у студентських гуртожитках для поселення білоруських студентів, які вступатимуть до українських вишів. Створити належні умови до академічної мобільності для студентів та аспірантів з Білорусі, які виїхали до України і прагнуть продовжити навчання. Від Міністерства соціальної політики України забезпечити доступ студентів-переселенців з Білорусі до безоплатної правової допомоги. Від Міністерства закордонних справ України запровадження спрощеної процедури отримання студентами-переселенцями з Білорусі статусу біженця. Запровадження спрощеної процедури отримання студентами-переселенцями з Білорусі посвідки на тимчасове проживання в Україні. Налагодження через консульські установи в Білорусі зв'язку з родинами студентів-переселенців та сприяння у передачі необхідних документів в Україну. Це звернення до уряду є таким собі початком дискусії, завдяки якому ми хочемо почати обговорювати та напрацьовувати інструменти, які допоможуть молоді Білорусі, яка зараз опинилася в складній ситуації, особливо студентам, які отримують кримінальні справи та зазнають катувань. Під ним підписалося вже більше 20 молодіжних громадських організацій, і це буде відкритим зверненням, яке може підтримати будь-яке молодіжне громадське об'єднання України. Також методичну та організаційну допомогу нам надають правозахисні організації, правозахисна група «Січ» та «Форпост». І зараз я б хотів передати слово представникам студентських організацій України та Білорусі. Доброго дня всім. Мене звати Андрій Калінін, я президент Української асоціації студентів. Загалом у нас вже досить довга історія співпраці з задіяченими студентами Білорусі. Це аналог асоціації, така як наші лише Білорусі. Ми в 2016 році їздили читати
лекції як по правозахисту, так як і по Болонському процесу, для того, щоб допомогти реформувати вищу освіту в Білорусі. Також ми нещодавно мали зустріч з Дарією, це представниця з Одіночних студентів Білорусі, зокрема, обговорили про можливість підтримки білоруських студентів і, зокрема, тим, щоб вийти з ними на онлайн-зустрічі для того, щоб розповісти про практики того, як у 2014 році відбувалися протести на Майдані. Адже зараз максимально важливо мотивувати студентів Білорусі і підтримувати їх в їхніх прагненнях до змін в країні і встановлення демократії. Також досить актуальною стає проблема, адже нещодавно сьогодні нам повідомила Дар'я, що в Білорусі з понеділка відраховують близько 150 студентів на день, і це справді проблема стає актуальною, і ці студенти вимушені тікати з країни, адже на них зачасту відкривають кримінальні справи, і тому досить важливим є те, щоб показати нашу підтримку, зокрема, не тільки мотиваційним, а ще й з можливістю того, що на рівних умовах білоруси з українцями могли також спробувати закінчити навчання в українських вишах і далі продовжувати своє життя в демократичних країнах і, зокрема, мати якісь професійні навички. От також я хотів би надати слово Дар'ї, щоб вона більш детально розповіла про їхні проблеми і актуальні для того, щоб ми могли більш фахово їм допомагати. Добрий день, мене звати Дар'я Рублєвська, я члені ради з Одіночення білоруських студентів. Хотіла б сказати, що молоді люди, студенти і студентки Білорусі ще до початку цієї виборної кампанії президента підвергалися репресіям, підвергалися фізичному, психологічному тиску, як мінімум, через затримання на мирних акціях протесту. І це все моцно усугубилося, коли почався навчальний год. Установ едукації студенти і студентки не отримують певної допомоги і підтримки, а наоборот, кожен день сутикаються з психологічним тиском, так само з репресіями у вигляді вимовів, у вигляді позбавлення стипендій, позбавлення інтернату і, у крайньому випадку, відлічення. З понеділка білоруські студенти вийшли на усеагульну національну забастовку. Сьогодні вже четвертий день і амаль одразу посипалися адлічені. Нам вже відомо про більш за 200 адлічені, причому це виключно політично мотивоване адлічені. Адлічують людей, які мали завжди видатні ознаки, завжди присутнічали на парах і так далі. У такому випадку так само назирається повеличення кримінальних справ, які розпочинаються на студентів, їх винуватять у організації масових безпорядків, в уділі і так далі. Так само є переслід з боку воєнкомату. З боку, да, воєнкомату, тому що одразу при підписанні загаду об відліченні молодим людям, хлопцям, видається позова на призив. Тому ми вельми закликаємо улади України допомогти молоді Білорусі у улаткуванні у навчальних установах України. Тож, власне, це початок нашої такої адвокаційної кампанії, тому що насправді потрібно підтримати білоруський народ в прагненні до демократичних цінностей і в тому числі білоруську молодь і студентську молодь. Саме тому ми актуалізуємо це питання і ми будемо вдячні до іншим молодіжним громадським організаціям, не лише України, а Польщі, Прибалтики, для актуалізації цього питання і впровадження такої ж кампанії в своїх країнах. І будемо вдячні українським організаціям, якщо вони так само приєднаються до цієї заяви і до розробки, власне, самого алгоритму і механізму. Друзі, чи є запитання в залі до спікерів? Якщо в залі немає запитань, то озвучимо питання, яке надійшло від наших глядачів, які спостерігають за трансляцією. Чи відомо спікерам, скільки білоруських студентів вже прибули на територію України? Можливо, у вас є такі цифри? Приблизно. Я можу певно прокоментувати, зараз гэта адсачыць амаль што немагчыма, тому што студэнты і студэнткі, якія пересякаюць мяжу з Украінай, гэта людзі, якія хутчэй за ўсё ідуць ад крымінальнага пераследу. Таму зараз гэта лічба, ну, у мэтах бяспекі, пэўна, не будзе агучвацца.
Також є запитання, чи стикаються родини відрахованих студентів з тиском з боку влади? Сім'я, сім'ї студентів, які переселили з України, оказується ли на них давлення в Білорусі власті? Нам покуль не відомо про такі випадки. Напевно, ще просто, що ось гэта політично мотивоване лічення тільки зараз набирають хвалю, ми стикаємося з початком гэтым, тому ще доволі нешмат студентів фізично могли виїхати з країни, але я упевнена, що гэта адлічення з університету при нашій теперішній політичній і економічній обстановці ёсць доволі моцний тиск на сім'ю уже як факт адлічення. Є ще одне запитання. З огляду на те, що, як ви сказали, відраховують тих, хто демонструє гарні результати в навчанні і не пропускають пар, з яким формулюванням відраховують студентів? Є некілька варіантів. Буває таке, що заднім числом наставляють N, тобто пропуски заняткав, і виносять загад об відлічені на підставі пропущених заняткав. Так само у нас є пункти в університеті, що там кшталту за уділу масових несанкціонованих мероприємств, а рівно у підриві правил внутрішнього розпорядка. Ось некілька вимог і таким чином одразу відлічення. І останнє запитання від спікерів. Наскільки відомо, Польща вже впровадила механізм, так, допомоги білоруським студентам. Скажіть, ви коли формулювали свої вимоги, ви спиралися на цей досвід, чи ви розробляли з нуля свої рекомендації уряду? Ну, власне, в 2010 році, коли були так само протести в Білорусі, після цього масово був так само еміграція білорусів до Польщі, і саме Польща розробила цей механізм щодо по наданню допомоги переселенцям і в приступі до вищих навчальних закладів. Тому, власне, коли ми ініціювали цю ініціативу, ми спиралися на цей досвід, тому що це якби відкатаний такий досвід, який вже був апробований в Польщі, і він успішний, тому що коли ми спілкувалися з діаспорою білорусів в Польщі, це справді дуже сильно їм допомогло і врятувало, тому логічно було б саме ініціювати в Україні, от власне чому ми ініціювали. Але проблема в тому, що законодавство, нормативно-правова база України і Польщі відрізняється, тому власне тут є багато нюансів, варіацій, як це робити в Україні. Саме тому, от власне, мета це створити робочу групу, аби як можна швидше це впровадити, тому що є декілька варіантів, або це просто вступ в вступній кампанії загальній, але ж бажано, аби зараз не втрачати час. І тому, власне, тобто це статус або біженця, або просто якщо приїхати сюди в Україну, тобто відновлюватись просто як вищі навчальному закладі за рахунок спільної навчальної програми. Тобто, можливо, там з втратою в курсів, але при цьому можна все одно відновитися на тій же спеціальності. Тобто тут є дуже багато нюансів, це потрібно проговорювати, обговорювати. Саме тому нашою вимогою є це створення робочої групи, аби почати це дискусійне питання, як можна швидше його вирішити. І ще одне уточнююче питання від УКМЦ. Ви в своїх рекомендаціях уряду враховували якісь фактори, пов'язані з коронавірусом? Поки що про це мова не йшла, тому що це такі базові, тільки початок дискусії, початок обговорень, але я думаю, це буде 100% враховано при самих робочих групах, тому що питання поселення студентів в гуртожитки, воно вже стикається з цією дилемою, тому що вже стикаються з цим українські студенти. Звісно, що будуть шукати альтернативи, будуть шукати для цього рішення, і це 100% буде враховано при розробці інструментів. Дякую. У нас запитань більше немає. У вас є ще одна можливість закликати владу або сказати щось колегам білорусам. Тож, власне, прохання до влади, аби не залишатись байдужим, тому що насправді білоруси проходять той етап, який ми пройшли в 2014 році, і це справді складний етап, коли ти, особливо студенти, не знаєш, що робити, коли ти зіштовхуєшся з адміністративною системою, машиною, і в цьому якраз має бути допомога від, скажімо так, сусідів і однодумців по цінностям, і власне якраз ми виступаємо українці в цьому однодумцями в цінностях, і саме тому ми маємо допомогти білорусам і не залишатись байдужим. І в першу чергу до молоді Білорусі залишайтесь сильними, тому що насправді демократичні цінності того варті, і ми маємо боротися і відстаювати свої цінності.
Дякуємо. Дякуємо спікерам за висвітлення цієї важливої теми і дякуємо всім, хто дивився нас і був з нами. На цьому будемо завершувати. Гарного дня. Дякую вам.